Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, яке виникає внаслідок закупорки чи розриву судин головного мозку. Люди часто плутають цю хворобу з інфарктом, хоч вони вражають різні органи. Всесвітня організація охорони здоров'я започаткувала Всесвітній день боротьби з інсультом. Його відзначають 29 жовтня, аби інформувати людей про симптоми хвороби та її лікування. В Тернопільській області за останні два роки значно зросла захворюваність на інсульти приблизно на 10-15%. Так, за останній ще неповний 2020 рік по області вже нараховується 2048 випадків захворювання на гостре порушення мозкового кровообігу. І тільки в нашій лікарні за цей, повторюсь, неповний рік проліковано 865 гострих випадків. Найчастіше першими симптомами інсульту є порушення мови та перекривлений вираз обличчя. Хворий або не розуміє звернення, або не може на нього відповісти. При цьому варто перевірити інші неврологічні порушення, аби підтвердити діагноз. Попросити у пацієнта підняти кінцівки, наприклад, підняти руки. Там, де буде сторона паралічу, там рука буде відставати з тої сторони. Далі попросити пацієнта заговорити. Чи пацієнт говорить, чи ні. Також запитатися, що турбує пацієнта. Ознаками гострого порушення мозкового кровообігу – це є виражений нестерпний головний біль або головокружіння, паморочення, порушення зору. При перших симптомах потрібно одразу викликати швидку допомогу. До її приїзду хворому не можна приймати ніяких ліків. Треба звільнити його від стискаючого одягу, покласти на бік, адже при інсульті порушується процес ковтання. Потрібно дочекатися спеціалістів, які нададуть пацієнту належне лікування у медичному закладі. 30% хворих потребують операції з видалення тромбу з місця ураження. Тому у лікарні вже розпочали будувати окреме відділення інтервенційного лікування з сучасним обладнанням. Зазвичай інсульт розвивається у людей похилого віку. Проте все частіше трапляються випадки серед молоді. Інсульт – це не є основне захворювання. Інсульт – це є наслідок ускладнення нелікованої соматичної патології. Якої? Це нелікований або погано лікований цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, ожиріння, це або інші ендокринні захворювання, які є факторами ризику і спричиняють розвиток інсульту. Після одужання хворі проходять довготривалий та важкий період реабілітації. Тому вчасне лікування супутніх хвороб та піклування про своє здоров'я допоможуть уникнути порушення мозкового кровообігу та його наслідків.